Пошкоджено офісну будівлю промислового підприємства, приватні будинки, водогін та електромережі. Такими є наслідки обстрілів у Миколаєві. Як у Миколаєві готуються до опалювального сезону, розкажемо далі. Допомога на передову. Миколаївські волонтери передали продуктові набори військовим та жителям Шевченкового. Вночі 23 вересня російські війська вкотре запустили ракети С-300 по Миколаєву. Перший приліт в офісну будівлю. Ракета пробила дах та перекриття з 7 по 5 поверх. На момент вибуху всередині перебував охоронець. Чоловік не постраждав. Охранник жив, здоровий, просто йшов домой, у нього стрес. Він сидів, смотрів телевізор ночі, накрився одеялом. Це його, скоріше всього, спасло від осколків, тому що могло посечь його осколками. Ну а так, все нормально. Офіси цілі, єдине, пробило от 3 етажа. Все там внутрі, я піднімався, офіси, все в нормальному стані, мебель, все ціле. Вона через верх пробила от до 5-го етажа, там навіть лопнув 5-й етаж. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки навпроти офісного центру. В приміщеннях повилітали вікна. Рвануло, і ми рванули в коридори. Стекла посипались. Двері з двох сторон, со двора і відсюди, з вулиці. Во дворі вилетіли взагалі двері. Другий потужний вибух пролунав за декілька хвилин, розповідають місцеві жителі. Ракети розірвались на проїжджій частині. Суттєво пошкоджені приватні будинки, які знаходяться в кількох метрах від місця прильоту. Гучно, лячно, є опасно. А які пошкодження у вас в будинку, окрім вікон розбитих? Ну, потолок просіли, полопались, двері всі повиривало. Вон окна повилітали, крышу. Куди ховатися? Що ми знали, що ще один буде. Перший був прильот вон, в Кристалі, а потім вже сюди, второй. Внаслідок вибуху в будинках знесло дах та покрівлю, вилетіли вікна та двері. Зять Тетяни був вдома під час прильоту. Жінка розповідає, він ледь залишився живий. Він сидів, курив, і тут падає вікно. Він тікає, єлі-єлі секунди встиг відбігти. Це вікно впало з кухні на його. Він встиг вибігти у двір, в двір посипало всі осколки. Все. Та багато всього. Вон, вікна всі повністю. Криша вся. Криша, вікна, потолки. Все повреждено. Нема цілого нічого. Вирване місце потрапляння другої ракети заповнилось водою через пошкодження лінії міського водопроводу. Комунальники від самого ранку проводять ремонтні роботи. Також лагодять і мережі електропостачання. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. На Миколаївщині протягом 22 вересня внаслідок обстрілів з боку російських військ виникли 2 пожежі. У Миколаївському районі горів приватний будинок, а у Баштанському через пошкодження зайнявся газовий трубопровід. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. Вранці 22 вересня через потрапляння боєприпасів та їх уламків внаслідок бойових дій виникла пожежа житлового будинку в селі Українка Миколаївського району. Рятувальники Галицинівського загону місцевої пожежної охорони ліквідували загоряння на площі 30 квадратних метрів. Травмованих немає. Увечері 22 вересня в селі Висунськ Баштанського району внаслідок обстрілу сталося часткове руйнування 2 будівель та пошкодження газового трубопроводу з подальшим займанням. Загоряння газового трубопроводу ліквідували працівники Миколаївгазу. Рятувальники Державної служби з надзвичайної ситуації залучались для забезпечення пожежної безпеки та обстеження пошкоджених будівель. Втрати російських військ станом на 23 вересня. Особовий склад – близько 56 тисяч 60 осіб. Танки – 2254 одиниці. Бойові броньовані машини – 4796 одиниць. 1355 артилерійських систем, 326 реактивних систем залпового вогню, 170 засобів протиповітряної оборони, 254 літаки, 950 безпілотних літальних апаратів, 219 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3659 одиниць, спеціальна техніка – 126 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 240 крилатих ракет. Жителька Миколаєва Віра Ярошенко сподівається, що взимку її оселю опалюватиме теплопостачальник. Втім, і сама готується до сезону. Придбала обігрівач.
Є. Вона така портативна, маленька, її можна взяти з собою на роботу. І всього тільки 50 ватт. Ну, мені підказували, що є буржуйки. У мене то вона колись була, але я її комусь подарувала, не думала, що вона мені знадобиться. Віра Ярошенко також рік тому встановила теплу підлогу. Каже, якщо будуть проблеми з опаленням, поїде до родичів, в яких є автономне опалення від генераторів. Зараз намагається економити. Потім я подумала, що електрочайник він бере дуже багато, як і бойлер. Наприклад, це я проконсультувалась, то я взагалі їх прикрила і не користуюсь. Газову плитку теж я прикрила нею, не користуюсь. Підприємець Юрій каже, в зв'язку з наближенням опалювального сезону попит на обігрівачі є, але через повномасштабну війну фінансові можливості людей обмежені. Рівняти з довоєнним періодом, то раз у 5 менше конкретних покупців. В кращому разі пару конвекторів за неділю продаємо. Ну, раз на неділю точно. Ну це не про що це таке. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім говорить, підготуватися до початку опалювального сезону область встигає. Він розпочнеться за нормативами після 3 днів тримання певної температури. Ми вже тестуємо, заповнюємо систему та готуємо резерви на випадок, якщо буде обстріляна наша критична інфраструктура російськими окупантами. Це різний резерв щодо запорної арматури труб, насосних станцій і таке інше, що може вийти з ладу. Також Віталій Кім говорить, в область мають надійти альтернативні джерела енергії. Котельні модульні працюють окремо від системи і не використовують централізовану систему теплопостачання. Це диверсифікує ризики, вони різні від 100 кВт, займається цілий штаб. Розміщуємо по пріоритетності, починає з об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі лікарні, там, заклади, де є діти і таке інше. Окрім цього, закуповуються дрова і надсилаються запити на постачання дизель-генераторів у вигляді гуманітарної допомоги. Також планується виготовити і розмістити близько 3000 буржуйок. Альтернативні джерела енергії планується використовувати для забезпечення опалення в менших населених пунктах області. В пріоритеті – забезпечити критичну інфраструктуру. Механізм переходу з одного джерела енергії на інше у разі пошкодження росіянами інфраструктури відпрацьований, каже Віталій Кім. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. У Корабельному районі Миколаєва поблизу зупинки громадського транспорту встановили залізобетонне укриття. Це подарунок одеського бізнесмена і мецената Анатолія Редера. Він планував передати укриття міській владі Одеси, але там чиновники вирішили, що наразі конструкція більш потрібна Миколаєву. Конструкцію саму ізготовляли порядка 10 днів. Там двойний армірований каркас, ячейка 150 на 150. Тяжелый М350 бетон. Нормативная прочность бетона в 65%, он достигает порядка вот, за 7-8 дней. А все остальное это работы, связанные с каркасом, с металлом. Его нужно было сварить, его нужно было обмоткой заниматься. И вот, то есть конструкция, металлоконструкция сама вот, была изготовлена за 3 дня. Укриття має лавки на 18 людей, а система вентиляції дозволяє водночас переховуватися до 24 людей. Вартість конструкції – близько 400 тисяч гривень. На її виготовлення, згідно з технологічними вимогами до залізобетону, потрібно близько 10 днів. Військовослужбовець із псевдофартовий говорить, від початку повномасштабної війни відчувається підтримка від цивільних, зокрема від волонтерів. З допомогою, яку привозять, роблять і гуманітарні закладки на випадок зміни місця дислокації. Роздамо по підрозділам, які в нас є, кому що треба. Місні консерви, там, ну, у нас теж є наряди, то на ніч будемо купати. Так, пайок на ніч, будемо говорити. А це село Шевченкове. Його російська армія обстрілює щодня. Місцева жителька Світлана говорить, завдяки волонтерам продуктами забезпечені. Настрій трошки веселіший, бо вже так якби не сильно воно трошки далі і вже чуть, що ну як чи віддавили, чи одігнали, скажімо так. То вже ми так як віримо, ми вже віримо, що воно вже ось та перемога. Люди тут живуть сподіванням на перемогу, говорить настоятель храму протоієрей Павло. З ліками та продуктами допомагають волонтери. Їсти мають, що хтось городи з тих
зібрати, хтось, на жаль, не встиг зібрати. Загинув прямо на городі, багато людей загинув. Трьох чоловік знаю точно, що загинули, збираючи врожай, збирають на городах своїх. Проблема в нас зараз до зими – це паливні там беркети, вугілля, дрова. От таке. Оце в нас проблема зараз стоїть до зими. Слава Богу, обіцяють нам і голова сільської ради, і волонтери, що не залишать село, що будуть мати люди чим палити, будуть мати теплі речі. Навіть он і Жора вже привіз. Георгій – волонтер із Миколаєва. У прифронтові села возить допомогу з початку весни. Говорить, вже перестав рахувати кількість виїздів. Цього разу теплі речі, взуття, дитяче харчування та продукти. Просто обратились люди, кстати, обычный парень, тоже такой же, как и мы, Западной Украины, передал нам гуманитарную помощь. Сейчас вот село Шевченково передадим, часть ребятам на передовой, и часть, если получится, может быть, в село Луч проедем. Постійні поїздки психологічно виснажують, говорить Георгій. Але іншого вибору для себе чоловік не бачить. Исключительно тільки победа. Коли не бачать навіть звичайних людей, волонтерів, всі плачуть, звісно, але тільки победа і ніяк інакше. Ніхто не хоче руського міру. До перемоги возити допомогу у прифронтові села планує Владислав. Каже, не страшно, адже людям тут допомога необхідна. Первое время мы просто принимали людей там с Херсона, беженцев, а потом уже где-то первых пару месяцев, а потом уже вот начали кататься и помогать людям в прифронтовой зоне. Мои хорошие знакомые, которые попросили вот передать людям прифронтовой зоне и нашим военным помощь, и мы приехали выполнять это задание. Наразі у селі Шевченкове, куди волонтери привезли допомогу, залишається близько 450 людей з 3,5 тисяч, які проживали тут до вторгнення. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Святий Миколай біля українського блокпосту, військові в окопах і представники влади. Юлія Поліщук почала робити листівки про війну з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. До цього створювала листівки різної тематики. Зокрема, два цикли по 6 і 10 робіт відповідно були присвячені Миколаєву. І от взяла з собою кілька листівочок. Я порахувала їх, 12 штук було. Просто це єдині, які були в мене вдома на руках. Всі ці роботи я їх створюю на комп'ютері. Просто взагалі, наприклад, ілюстрації більше я малювала руками, ну, акварелькою або просто малівцем там різні. А всі ці роботи, які от присвячені війні, я створюю на комп'ютері і одразу їх викладаю в Фейсбук. Юлія створила більше 100 листівок, 58 з яких зараз знаходяться на виставці в Києві. Але починала Юлія з ілюстрацій дитячих та юнацьких книжок. Зокрема, три останні видання миколаївської письменниці Оксани Думанської. Вона ілюструвала, як вона сказала, десь 10 книжок. Угу. До деяких ми маємо причетність, тому що ми знайомили її з цими письменниками. Директорка бібліотеки Таїсія Белібова розповідає, ідея провести зустріч виникла 2 місяці тому. Вирішили, що вже після Дня міста ми зробимо таку от зустріч, презентацію. Прийшли як наші колеги, бібліотекарі, так і всі, хто побачив анонс в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ми сьогодні захід назвали «Бичення мистецького фронту». Наприкінці заходу всі охочі мали можливість за символічну ціну придбати листівки художниці з підписом і побажаннями. Виручені кошти підуть на ЗСУ. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.